Тиждень грудного виготовлення у Тернополі та акції, пов'язані з ним, традиційні і проходять у нашому місті щорічно. Досвідчені акушери-гінекологи безкоштовно розповідають усім, хто готується стати мамами, про переваги грудного виготовлення. Цього року ми трошечки хотіли перенести акценти, і за грудне виготовлення будуть виступати і агітувати самі мами, які проходять, які вже мають досвід грудного виготовлення успішного і довготривалого. Вікторія Ільків першого синочка грудним молоком годувала 2 роки. Зараз жінка чекає на другу дитину і впевнена, що годуватиме не менше. Адже грудне молоко – джерело сильного імунітету, міцного здоров'я та активного розумового розвитку, жодна суміш не замінить. Крім того, це ще й тісний емоційний зв'язок мами і дитини. Психологічно він до мене тягнеться, йому приємно торкатися, і я йому любов даю ту сповна, бо коли її давати, як не зараз, коли він її хоче, і я її маю можливість йому дати. Коли я буду на роботі, забігана, ну, будеться шукати цей час, але саме той період грудного годування дав мені дуже великий зв'язок, тісну лінію, я надіюся на все життя. Дитина перші 3 місяці у нас після пологів це повинна виношуватись на руках мами, біля грудей маминих. Це вважається 4-м триместром вагітності, і кожна жінка повинна це пам'ятати, що народивши дитину, вона не може її залишити займатися своїми справами. У нас ще 3 місяці, навіть, можливо, це ще буде складніше, чим це було в останні 3 місяці вагітності. Займатися виключно дитиною, тобто прикладати її до грудей стільки, скільки дитина буде цього потребувати. Ніякого режиму немає і існувати не може абсолютно, якщо дитинка в нас вигодовується грудьми. Чому, поясню? Тому що, наприклад, з 20 прикладань за добу дитинка справді їла лише разів 10-12. Всі інші рази вона прикладала тільки з метою, щоб заспокоїтись, отримати цей емоційний комфорт, психологічний комфорт. Так само немає чітко визначеного терміну, скільки часу потрібно годувати дитину грудьми, каже Іванна Наконечна. Чим довше, тим краще. Нічого поганого в тому, що дитина прикладається до грудей і в 4, і в 6 років нема. Недобре, коли жінки перестають годувати, коли малюку не виповнилось й року. Одна умова, що мама харчується повноцінно, бо чим довше годує жінка грудьми, ви розумієте, як процес відбувається? Все корисне від мами буде вимиватися. Це буде і кальцій вимиватися, і залізо, все, що в мами є, все буде вимиватися. Тому якщо мама харчується неповноцінно, в неї можуть і зуби псуватися, волосся, шкіра це може бути. Насправді жінка, яка харчується неповноцінно, може навіть мати потім якісь певні порушення обміну речовин. Тому основна умова, коли мама годує грудьми, вона адекватно харчується. Дитинка в будь-якому випадку отримає достатню кількість молока. Їла мама більше, менше, основне, щоб мама пила що-небудь, воду навіть просту. І дитині об'єм молока буде достатній. З 2009 року Тернопільська міська комунальна лікарня №2 має офіційний статус доброзичливої до дитини. А суть цього статусу – підтримка, пропаганда та дотримання усіх принципів грудного вигодовування. Ми стараємося, щоб наші мами на протязі вагітності проходили школу материнства, щоб вони ставали прихильниками суто грудного вигодовування і вигодовували своїх дітей виключно грудним природнім шляхом, тобто грудним вигодовуванням. Про всі переваги цього, от, власне, і буде йти мова на протязі цього тижня. Окрім того, щоб послухати лекції у школі материнства, можна відвідати й інші заходи. Наприклад, у четвер, 1 серпня о 15-й годині в школі щасливого материнства Святої Анни, що на вулиці Федьковича, розповідатимуть, як зробити процес грудного вигодовування та догляд за малюком простим та приємним. Детальніше про усі заходи ви можете дізнатись з інтернету.